Доброго ранку. Сьогодні у нас нова лекція буде присвячена складному періоду в історії Франції. Ми сьогодні поговоримо про релігійні війни другої половини 16 століття. Цей період ознаменувався не лише громадянськими конфліктами, які виникли на релігійному основі, а саме мова йде про війну між протестантами, або як їх у Франції називають, гугенотами та католиками, а також боротьба взагалі за ціннісне взагалі розуміння того, якою повинна бути Франція та й взагалі французи у 16 столітті. І, звісно, релігійні війни у Франції, вони у подальшому відіграли важливу роль у формуванні взагалі цінності самовираження, тобто боротьби самих мешканців за свої права. І все це в подальшому вплинуло на події, які відбувалися у 17 столітті під виглядом Фронду, ну і згодом самої Французької революції наприкінці 18 століття. А щоб зрозуміти все це, ми повинні перенестися на більш ранній період. Це мова йде про 1517 рік, коли знаменитий священик і також Мартін Лютер видав свої знамениті 95 статей стосовно того, що кожен таким чином повинен, хто таким чином дотримується реальної релігії, він має право, як кажуть, сповідувати незалежно від місця, наприклад, тієї ж самої церкви. І плюс, окрім того, якраз відбувалася значна критика католицької церкви. Так воно відбувалося. Кінець 15-го, початок 16 століття. Авторитет католицької церкви впав у декілька разів через велику кількість скандалів, пов'язаних з індульгенціями, тобто грошовими виплатами зі сторони як королівської влади, так і населення. І, звісно, для простого населення варіант можливостей сповідуватися та й взагалі вірити не лише в церкві. Це був один із найкращих варіантів. Окрім того, якраз Лютер виступав за те, що Біблія була не латиною, яка була поширена взагалі в мові навчання і в мові державних документів, і в мові релігійних служб, а лише народною мовою, лише мовою тою, якою спілкується безумовно саме просте населення. Таким чином ми можемо бачити, що якраз цей період 1517-1520 роки лютеранський або протестантський, зрозуміло, ця церква отримала назву протестантська, в Німеччині вона набула назву в честь відомого самого проповідця цієї ідеї лютеранства, вона набула також своєї форми і в інших країнах Європи. А саме у Франції, в Англії, у вигляді англіканської церкви, тобто головою сам став король, і також у формі кальвінізму, який сповідував відомий французький філософ, який жив у Франції, Жан Кальвін, який сповідував так звані гугенотські ідеї, саме якраз французькі протестанти отримали таку назву безумовно на своїй батьківщині. І отримала своє поширення у 1530 роки, коли Кальвін її привіз до Франції. Звісно, королю Франциску І, відомому як покровителю Ренесансу, покровителю культури, він більш-менш як толерантно до цього ставився, проте, незважаючи на те, що рух протестантизму він набував поширення по всій Франції, особливо по південній Франції. Король намагався якось, незважаючи на незадоволеність католицьких, особливо дворян, намагався стримувати всі ці колізії. Проте після його смерті у 1547 році до влади прийшов його син Генріх ІІ, і, звісно, ситуація змінилася. І змінилася зовсім в іншу сторону, почалися свого роду як гоніння на гугенотів. У Парижському парламенті була створена так звана вогняна палата, яка була направлена на створення так званих репресій, особливо проти гугенотів, яких на той час вже було близько 6 мільйонів із 20 мільйонів населення у самій Франції.
Можна сказати про те, що створення вогняної палати, воно певним чином повинно було не стільки стримувати, а стільки таким чином роздмухувати цей конфлікт. І так склалося, що кількість прихильників гугенотської ідеї ставало все більше і більше. Але був один великий плюс. Справа в тому, що вогняна палата так і її діяльність так і не стала аналогом тієї великої інквізиції, яка відбувалася в Іспанії на початку 16 століття, коли всіх інакомислячих просто відправляли на вогонь. Саме так це у даному випадку ситуація склалася таким чином, що тут заважали інші обставини, особливо зовнішні обставини, так як у 1559 році Генріх ІІ підписав мир з Іспанією, таким чином поклавши край довгим італійським війнам. І так склалася ситуація, що Генріх ІІ якби міг би таким чином продовжити цю справу вогняної палати, якби не випадок, пов'язаний з на лицарському турнірі у липні того ж самого 1559 року, унаслідок якого він був поранений, через 10 днів він помер. На престол вступив його син Франциск ІІ, якому було 15 років. Звісно, за нього керувала Катерина Медичі, але так ситуація складалася, що королеві матері приходилося лавіювати між двома в той час формуючими лагерями, між Монморансі та Монтгомері, до яких згодом приєдналися й старші принци крові Бурбони, серед них був Антуан Бурбон, батько Генріха Наварського, та Гізи, які були ярими католиками і родичами дружини Франциска ІІ. Звісно, формування цих двох вражуючих таборів, гугенотів та католиків, поставило Катерину Медичі в достатньо складний вибір, оскільки таким чином приходилося, кажу, лавіювати. Тобто, фактично, громадянська війна була на межі таким чином початку. У 1560 році відбувався так званий амбуазький заговор, в якому безумовно гугеноти намагалися таким чином прорвати цей конфлікт, оскільки, як ми бачимо, гугеноти взагалі у Франції не мали ніяких прав. Вони могли служити свої в даному випадку обряди лише у межах своєї церкви, при закритих дверях. Тобто не було можливості відкритої служби. Вони, незважаючи на велику кількість проповідників, вони не мали можливості реалізовувати свої, як кажуть, релігійні права та цінності у відкриту, щоб таким чином не лише не порушуючи католицькі права, але й таким чином не дозволяючи іншим на них, як кажуть, зазіхатись. Окрім цього, цей якраз заговор певним чином був одним із найбільш важливих, таким чином він міг би підірвати якраз цю можливість. Звичайно, і на Генеральних Штатах у 1560 році, які зібралися, певним чином вирішувалося питання про надання прав гугенота. Проте так це питання повністю не було вирішено. Що певним чином це призвело до того, що 1 березня 1562 року у містечку Васі, яке належало герцогам Гізам, відбувся заколот, різня гугенотів, яка таким чином призвела до початку першої релігійної війни, яка тривала до 1563 року, яка завершилася перемогою гугенотів і укладанням Амбуазького едикту, згідно з яким гугеноти мали право відбувати свою службу відкрито, дозволено. І це таким чином призводило до важливих, можна сказати, ціннісних наслідків того, що велика кількість французів стала переходити на гугенотську, можна сказати, віросповідування. Звісно, для Катерини Медичі, вже той час поступивши на престол малолітнього Карла IX, було важливим таким чином не лише підтримування релігійного і толерантності, але підтримку цілісності та миру в самій Франції. Тому з 1564 по 1566 рік у супроводі, безумовно, великої кількості
Свитер також великої кількості протестантських вождів, серед них був і адмірал де Коліньї, і Генріх де Гіс. Було здійснено турне по Франції, щоб таким чином підтвердити не лише могутність королівської влади, але й таким чином забезпечити цілісність миру. Звісно, це було одним із найважливіших елементів, тому що у той час ситуація таким чином складалася, що потрібна була підтримка і окрім цього і забезпечення економічної цілісності, що було це не менш важливо. Також ми ще побачимо те, що незважаючи на цю підтримку, ситуація стала погіршуватися. Справа в тому, що поступово незадоволеність серед католиків, вона виникала тільки таким чином. Більшість гугенотів, вони виступали за те, щоб надавати ще більше, як кажуть, рівних прав в релігійному аспекті, а також надати можливість надання гугенотству як другої державної релігії. Ще не дай Боже для католиків надати взагалі їй статус єдиної державної релігії. І під проводом цього якраз сталася друга релігійна війна, яка тривала з 1566 по 1570 роки, у якій вже остаточно стали входити нові герої протестантські. Серед них був і брат короля молодший Генріх Анжуйський, майбутній Генріх III, і, безумовно, син уже померлого Антуана де Бурбона і Жанни д'Альбре, молодий Генріх IV, Генріх Наварський. І що ми можемо побачити? Те, що єдиним виходом в даній ситуації, незважаючи на те, що і гугеноти проявляли активну хоробрість, ми бачимо те, що важливим було не лише укладення миру, Сен-Жерменського миру 1570 року, який таким чином підтвердив Амбуазький едикт 1563 року, але й таким чином це було ще одним важливим моментом, щоб підтвердити його шлюбом між самим молодим Генріхом Наварським та, звісно, молодшою сестрою Карла IX Маргаритою Валуа, які були далекими родичами. І ситуація була таким чином зрозуміла, певним чином повинна вимагалося, кажуть, дозвіл Папи Римського, але так склалося, що дозвіл цей затримувався, і Катерині прийшлося Медічі його трошки підробити. І врешті-решт так підроблений дозвіл надав можливість і нареченому протестанту, і нареченій католичці одружитися і стати чоловіком і дружиною. 18 серпня 1572 року, який вже прозвали, можна сказати, весіллям на крові, тому що та напруга, яка відбувалася в Парижі, і вона була пов'язана з тим, що велика кількість людей, протестантів, приїхала саме на це весілля, зрозуміли те, що більшість католиків були незадоволені. І це, здавалось би, напруга, яка повинна була зникнути з весіллям Генріха і Марго, вона таким чином лише більш напружилася. І зрозуміло, після того, як 22 серпня відбулося так званий замах на життя адмірала де Коліньї, ситуація ще й більше, як кажуть, загострилася, особливо серед протестантського табору. Проте складно назвати, хто таким чином міг організовувати у подальшому ніч на 24 серпня, на День Святого Варфоломія, цю різню гугенотів. Складно сказати. Але тут ситуація склалася таким чином, що ні Карлу IX, ні Катерині Медічі особливо не лишалося єдиного виходу. Справа в тому, що тут, скоріш за все, вони могли таким чином якби налякати. Але так ситуація склалася, що вони трошки перегнули, як кажуть, палочку в даному випадку. Ще друга причина, вона була пов'язана чисто політично, зовнішньополітично, вона була пов'язана з тим, що якраз зі сторони гугенотських вождів, особливо адмірала де Коліньї, було вигідно почати воювати з Іспанією, чисто католицькою країною. І, звісно, якби ця війна розпочалася, особливо з ініціативи Карла IX, то Катерина Медічі могла би втратити там свій вплив. Ну і, звісно, було підготовлено і саме вбивство Коліньї, і Варфоломіївська, і ця ніч Святого Варфоломія. Звісно, в Парижі
О 3-й годині ночі, коли розпочалася вся ця різня, загинуло близько від 3 до 5 тисяч гугенотів, і ця різня повторилася і в інших французьких містах. Але саме якраз ця подія, вона таким чином перекреслила взагалі ставлення французів до династії Валуа, до Катерини Медичі окремо. І певний довгий час взагалі серед французів згадування про Варфоломіївську ніч взагалі було неприємно, не хотіли таким чином згадувати. А сам Генріх Навальський, до речі, перейшов у католицтво і довгий час залишався при дворі як Карла IX, який помер у 1574 році, а згодом і Генріха III, який потім згодом втік разом з Маргаритою до По, резиденції короля Навари на південному заході Франції. А в 1576 році розпочалася четверта релігійна війна, яка тривала до 1578, а згодом і п'ята, яка завершилася повною підтримкою зі сторони короля Генріха III гугенотів, а також поступове формування так званої католицької ліги, яку очолив Генріх де Гіз, і яка мала підтримку серед північних французів, і в тому числі парижан. Ситуація стала поглиблюватися і взагалі погіршуватися після того, як в 1584 році помирає молодший брат Генріха III, герцог Франсуа Алансонський Анжуйський. Звісно, після нього нікого не залишалося, тому що законних дітей у Генріха III не було. І по салічному закону єдиним наступником залишався Генріх Наварський, як старший принц крові. Але ситуація складалася саме в релігійному аспекті. І цей релігійний аспект, він передбачався тому, що він був протестантом. Він знову повернувся до протестантської віри. Але Генріху Гізу він намагався, це не подобалося. І, звісно, розпочався, як кажуть, новий виток у релігійних війнах. І в 1585 році була остаточно сформована католицька ліга, яка була таким чином сформувала війну трьох Генріхів. Генріха Валуа, Генріха Бурбона і Генріха де Гіза. Звісно, Генріх Наварський, він лавіював між своїм особистим табором, а також між табором, безумовно, самого короля, який вважався якби його патроном. І впродовж вже декількох років війна велася, як кажуть, уже не на смерть. І, звісно, Генріх де Гіз, особливо серед католиків, він набув більшу популярність, ніж сам король Генріх Валуа. І це призвело до того, що падіння влади, воно вже було зрозуміло, певне чином підраховане, але не так, як не очікувано. В 1588 році парижани, бачачи, що Генріх Наварський отримав велику кількість перемог, вони створили так звані барикади. Барикади взагалі в історії Франції – це взагалі особливе явище було, особливо в наступні 200-300 років. І це винудило таким чином Генріха III втекти із самої столиці, разом з матір'ю Катериною Медичі. І це призвело до того, що у цей час Генріх де Гіз був неофіційно проголошений королем Парижу. Але йому недовго вдалося таким чином прокерувати. Генріх III таким чином підготував план вбивства свого так званого кузена Генріха де Гіза у грудні 1588 року, який викликав великий шок серед католиків. І таким чином король Генріх III взагалі втратив авторитет серед французів. А через місяць вмирає його мати Катерина Медичі в 1589 році у січні. І, як ми бачимо, Генріх III зрозуміло вже боровся проти католиків разом з Генріхом Навальським один на один. Але так ситуація склалася, що у 1589 році фанатик Жан Бонслюк у церкві його вбиває. Заходить до нього в якості аудієнції, і під час цієї аудієнції її вбиває. Його вбиває. Робить декілька смертельних ран. І якраз цього вбивцю знайшли, його, як кажуть, вбили товпою у палаці і вишвирнули. Вишвирнули з вікна. Тобто така була свого роду помста. Генріх III проживає недовго, він викликає Генріха Наварського, проголошує його остаточно королем Генріхом IV і помирає. Фактично династія Валуа припинила своє існування, на престол вступив ще поки, як кажуть, неофіційно проголошений, тому що він був королем-протестантом, католиком він стане через 4 роки, Генріх Наварський, Генріх Бурбон, якому судилася честь завершити цю
ці релігійні війни та встановити мир у Франції. Проте вже це вже інша історія, про яку ми поговоримо вже в наступний раз. На цьому наша лекція завершена. Я вам дякую за увагу і до нових зустрічей. Гарного вам настрою!